У Казахстані засудили двох українських чиновників. По 6 років ув'язнення з конфіскацією майна отримали співробітники «Укрспецекспорту» Олександр Школяренко та Олександр Хрульов за хабарництво. Суд довів, що чоловіки передали 200 тисяч доларів хабара керівникові головного управління озброєнь Збройних сил Казахстану Алмазу Асенову, начебто як подяку за сприяння в реалізації контрактів щодо купівлі зброї. Тож усі великі угоди підписувались через нього. Казахський чиновник також отримав покарання 11 років ув'язнення. У Єгипті затримали 23-річного українця. Після ДТП у Шарм-аль-Шейху у пораненого чоловіка на ім'я Рашид знайшли посвідчення моджахеда Сирії. А згодом у готельному номері виявили військову форму, поліцейські значки та прапори з релігійними гаслами. Зараз чоловік у важкому стані у реанімації. У Єгипті ж триває політичне протистояння. Лише за останні 2 дні у сутичках загинуло щонайменше 15 людей. Сьогодні невідомі обстріляли мітинг прихильників скинутого президента Мурсі, бо то 2 людей. А напередодні чергова сутичка між прибічниками і противниками Мурсі у Каїрі забрала 9 життів. Ще напруженіше може стати у п'ятницю. Міністр оборони закликав єгиптян вийти на демонстрації, щоб швидше подолати братів-мусульман, яких він назвав терористами. Ті своїх протестів припиняти теж не збираються.